COVID-19 в Одеському Чорноморці. Анонсований раніше матч 15-го туру першої ліги проти Луцької Волині найближчої середи не відбудеться. За сумною вже традицією, причина скасування матчу, а точніше перенесення на наступний рік, епідемія коронавірусу в складі однієї з команд. Одразу 17 футболістів футбольного клубу «Чорноморець» захворіли на COVID-19, ще п'ятеро травмовані. Таким чином, морякам просто ніким грати відповідальну гру першості. Рішення про перенесення матчу ухвалила професійна футбольна ліга. Під питанням ще одна гра одеського клубу в 2020 році. 30 листопада «Чорноморець» мав приймати краматорський «Авангард».